Вітаначки, спадарства. Сподіваюся, я нахуй не забывся виключити гук. Ой, включить мікрофон. Що, не забывся, все цудовно. Вітаю вас на стрімі. Сьогодні буду катати лігу, хоч вона і не збирає проглядів, але я вирішив, що похуй, моя менталочка мені дорожей, тому що минулий раз я не подрихтувався, як то варто було до стріма по унії, і тому отрималась така хуйня. Там ще одно, на одно, і у мене, короче, згорела дупа, і вирішив я, ну його нахуй. Наступний стрім по унії буде, коли я подрихтуюся, коли я буду ведати, що показувати. Вось. Короче, неяк так. Буду попутно розказувати, буду запускати лол. Один хуй час некий певний пойде на то, як знайти гульню. Покуль що для тих, хто там у запису глядить або зараз. Недя тут, де вона повинна бути. Ось тут. Баночка. І знов таки на 79-ку збор банка від каналу Фарид говорить. Фарид розмовляє по-білоруську, українською Фарид говорить. Від Фахрудіна на Ельку для 79-ї десантно-штурмової бригади. Так що долучайтеся тих, хто зараз не у Білорусі знаходиться. Ось. Я переключу екранчик. І не забуваємо, до речі, про полонених з Азовсталі. Їх, як мага хутчей, треба визволяти. Переключуся на екран. По класиці, напевно, можна буде покатати саперчика, покуль гульня шукається. Вирішив сьогодні, короче, не звертати уваги на кількість глядачів, на усіляку таку штуку. Вирішив просто увійти у режим, покатати лольчик. Гэтым разом подрихтувався. Привітання, Соніка. Радий тебе бачити. Дякую, що завітала на стрім. Мой один глядач і самий вірний, самий лояльний до мене. Давно не бачилися на стрімі. Що, ти скончила вже? Я подрихтувався. У мене є сурветочки, как бы, з ілба пот збирати, бо минулого разу я прив як сука просто. Вось. Саперчика може хутеньку. Що, будеш глядеть стрім? Кльово, мне подобається. Добренько, погнали, ёпта. Сапер одразу складана сярэдняя, каб вы ведали. Опа, опа. Ладно, я уже развучыўся як гуляць. Тут яна будзе по-любому. Тут іх не будзе по-любому. Тут іх не будзе таксама. І недзе тут. Вось тут яна будзе. Просто нахуй майстер. Добренько, погнали. Умайва, Шиндерю. Нані? Добре. Що я ведаю? Я усё ведаю. Блядь, тут некие патовые ситуации уже складаются. Что там катка? Блядь, погулявши не трошку у день у лол, і нешта занадто дохуя я ебу. Зараз покажу, є сайт з статистикою. І апошнім часом, ось, у мене амаль усе перамоги. То бок на гэтай сторонце у нас показваецца 10 гульняў, і у мяне толькі 2 праёба. А гэта значыць толькі адное. Так, сонце, я анонсы публікаваў, просто я думаю, лол не так цікава людзям. Але похуй, сёння лол, я сказаў, значит так будзе, блядь. Хочу лол, значит будзе лол. Наступны раз до уніі подрыхтуюся, нахуй, запошу анонс на унію, ўсё будзе нормально. Зараз до пизды, вось. Вот такие, да. Добренько. Пикаем Зерата, баним Ирелию и глядим на мою сторонку, нахуй, с перемогами, просто ёбнуться. И вообще на Зерате. Я мейню, нахуй. Винрейт на миде 60%, это нихуя себе. Узровень. Добренько. Сонейка, можешь мне подказать, коли ласка, по гуку, покуль ты тут? Ой, не то я включил. Треба включить гэтае.
і музычку. Каб не гучна было, каб мяне не перабівала, але ў той жа час, каб было чуваць. Дякую, сонце. Дякую, што падказала. Ты як, ужо едзеш? I will be free. Плюс. Зараз гучней зраблю. А так. Добренько. Так лепей чуваць, а музыка мяне не перакрывае. Трэба гэта высветліць, таму што можа быць хуёва. Пасярод гульні не вельмі хочацца змяняць гучнасць. Всё, дзякуй. А мяне? Ладно. Я буду гэты адказ прымаць як за 2 адразу. Дзякуй. Купіў, дарэчы, папіросы звычайныя, таму што, блядь, у мяне ўсе вусны знутры просто баляць. Я нават зубы не магу нармальна пачысціць, таму што яны баляць нахуй. Ясны? Па-беларуску будзе? Ось так, не ведаю. Пакуль што просто нема... Я парасказваў бы, але нема каму пакуль што, таму... Буду маўчаць пераважна. Я цябе, сонца, не лічу за тое, што нема каму расказваць, просто пытанняў не задаюць. Каб хаця б нехта быў, хто не ў курсе за маё жыццё, хто не ведае, я б парасказваў трошачку. Вось. Што адбываецца, якім чынам, нахуй. Про свои, блядь, працоўныя дни. Ща хуйня. Рассказать ёсць што. Я вот думаю, может, с братками сходить. А у меня бачно в чате. Я сказал, что не буду париться. А бачно, блядь, я ж с телефона читаю. Так что у меня еще бачно, на жаль. Так что будем ориентоваться на пытанні, нахуй. Задавайте ёбаны-бубаны пытанні и будет еще добро, блядь. Ладно, он тут допоможе сам справиться. У яго даўжэй крыпы ідуць, павінен справіцца. Ой, блядь, ладно. Нешта сёння я ізноў адчуў гэтую хуйню, што манітор за мяне... Дысплей для мяне завялікі. Вось. Хасагіо супраць мяне. Гэта можа быць цяжка трошачку. Ну ладно, будзем намагацца вальчыць, як папкі. Опа! Уклонизмус, ёбаный рот. Пытайся про жыццё, по мне нема з кім паразмаўляць, нахуй. Ну, такое жыццё, нахуй, што рабіць? Не ўсё ідзе заўсёды, як нам бы таго хацелася. Но мы нормально пакуль што доджым усё ягоную хуйню. Для нас даволі цяжкі матчап, таму што ён ось так робіць, нахуй. И лётая, блядь, и скочить, и дрочить, нахуй. Ой-ой, это треба купировать, нахуй. Он нас амаль разъебал. Хитрожопый Хасагио, нахуй. Блядь! Я ж кажу, из-за того, что я дохуя перемагал, нахуй. Из-за того, что я дохуя перемагал апошнім часом, мне зараз таких, нахуй, рексов будет кидать, что просто ёбнешься. Не хочется, шчыра кажучы. Рексаў не хочется, и ничего не хочется, блядь.
Ладно, нормально. Нічого, головне, блядь, головне на дезморалі не сядзець і фарміць крипов, вот што головне. Неяк на стріме заўважыў, з аднаго боку я пачынаю лепей гуляць, а з другога горш. Таму што лепей я пачынаю гуляць з-за того, што мне выёбвацца трэба, а горш якраз такі. Хто гэта грае? Ну нормальны трек, скіпаць не будзем нахуй. Яшчэ сваіх, прав не сваіх не адабраў. Да иди ты нахуй, чорт ёбаный, блядь. Заебе он мне, сёння я адчуваю так. Блядь, у яго яшчэ ёсць шчыт, который доджыць першую абілку нахуй. На яго скіраваную. І ён фарміць люта просто. Блядь. Мне не падабаецца. Мне трэба будзе ганкі, бо я гэту катку салью. А, ну у нас уже нахуй 3-0. 0-3 не у наш... Скажи, я скажу. Блять, як он так шустро нахуй. Это просто пиздец. Это просто пиздец, реально. Блять, тут яшчэ гэта прыйшла. Дзяўчынка. Не падабаецца мне пачатак. Вельмі для нас не пазітыўны, ніхуя. Реально. Не хопіць у мяне маны, не хопіць. Хаця вось такім чынам можам яго дастаць трошачку. Прадамажыць. Але, блядь, ну я не змагу братку дапамагчы нармальна, станоўча. Бо у мяне няма маны на абілкі нахуй. І мяне гэты рэкс зараз пупс трошачку прыб'е, я думаю. Ну яго нахуй. Будзем трымацца трошачку далей ад яго. Каб ён нам не псаваў жыццё. Блять, у яго нейкі шерген просто ебейшы нахуй. Адкуль ён такі вылез? Хуй яго ведае. Ой, божечки. У яго 6-й левел ужо. Не хочу, каб калыска пайшла пад башеньку. Таму буду такім чынам фарміць трошечку. Самую малость. Страшно, блядь, вылазить под его... Сука, и он по крипаху далеко-далеко напереди, реально. Блядь, и не скипается трек! Я специально хотел настроить, как трек мог скипаться, але нечто у меня не отрымливается, как мы бачим. Як мне гэта рабіць лепей? О, божачки. А я і хуй ведаю, насамрэч. Зараз паспрабую гэта рабіць праз... Не, трэба боты по-любому. О, божачки, як гэта рабіць? Ну ладно, паспрабуем вось так. Я спадзяюся, і клава у мяне ізноў не завісне, бо будзе непрыемна. У лолі асабліва. Каб яшчэ назву бачыць, блядь, столькі трекаў у плейлісце. Ну што, мы там узялі Дрейка? Мы, блядь, ну лес у нас нормально пакуль што гуляе. Просто трошачку мы па лініях не паспяваем. Але як мы ведаем, то перамагае той, хто лепей у лесе. У нас быццам лепей. Трэба яму лінкануць, што мы готовыя дапамагчы за будь-якой нагоды братку.
Блять, ён зараз проебется, і ми будемо у дупі, у вельми великій дупі. Давай, иди сюда. Ну, блять, я вам так скажу, гэта потная хуйня буде. Я зараз поспробую гучнее зробити музичку. Як тільки у мене видасться хуйова... Ой, вольна хвилинка. Дякую, сонце. Ну давай, иди сюда, блять. Він буде дайвить по-любому. Він такий, типу, Рекс. Ну нічого, що страшно, що музику не чуваць, бо некая Пакуль што не тое, каб я вельмі сказаў, што яна мне падабаецца, прям пиздец. Блять, я один хуй отлетаю, походу. Да ну ёбаны бубаны, ну як так-то? Ладно. Гучней зроблю. Ну дзяцюкі нехай грають. Ну, короче, это проеб 100%, тому что у нас иде 8-0 нахуй. У нас вообще амаль попомирали, окромя леса. Уявляю, як йому кривдно за то, що нормально грає, блядь. Треба нечто з клацанням нахуй вирішити, блядь, з мікрофоном гэтим ёбаным. Я не розумію, чого його так чувать. А, еще, у меня сгорает срака. Ну добре, смачно есть, Соненька. Буду сам сидеть. Что ж поробишь, нахуй. Смачно есть и тебе. А что будешь есть? А, ладно, уже похуй, уже вышло, напевно. Ладно, почекаем трошечку. Купить айтем. Блять, напевно, я зараз свої пісні поставлю, нахуй. Бо тут занадто дохуя гартать треба. Усе ще здається, ти не ведаєш, куди ти пойдеш їсти? Прикольно. Прикольно. Лайк. Ну гэта проебаный лейн, нахуй. Ага, зразумела. Добро. Давай. Що я включаю свои треки, бо это пизда. Включим рандомайзер. Хто, до речі, не ведав, блядь, виклали нарешті товариша Маузера на спотик. І гэта заебісь. Мне подобається особисто.
Ось добре було б каптанки реально на усход піздавали. Ну наш лес намагається нечто робити ще. Йому респект за это, Галима. Ну тут уже, я думаю, без варіантів. Я думаю, я їх можу тут подразъебать трошечку, щиро кажучи. Блять! Это добре було. Попадаю, просто вы не бачите, я, блядь, нечто... Ну, короче, нам тут вариков нема. Один килл у бофи, блядь. Попадаем по ему. Трапляем. Окей. Треба сурить гетто нахуй і починати наступну. Не забігає поле брудною водою. Гэта праёб люты. Нормально, не щется, блядь. Да ну нахуй, мы их еще разъебаем. Да пизда, просто ебануться. Просто ебануться. Я не разумею, як это отбылося. Мы у таким проебе лютым паущим. И файт нават выиграли. Может это еще, блядь, не проеб? Может я нагнал? Ну просто вообще лейни проебані. Привіт, Віталій! Радий бачити, як твої справи? Розказуй. Треба съебаться. Не поспеем съебаться. Ну його заб'ють, походу. В мене нормально справи, Віталій. Ось декілька днів працював.
трішки, блядь, не встиг ніхуя по Майнкрафту зробити, тому вирішив просто лольчик покатати. Плюс на минулого стрима дуже тільтанув, нахуй. Клава перестала працювати, я, блядь, дропнув стрім. Коротше, не дуже сподобалося, просто для розрядочки вирішив в лол покатати. Що, значить, не напрягатись, тому що народу не дуже багато дивиться. Сподарення невідоме, вітаночки, як справи? Чим займаєшся? Сьогодні ні, на жаль. Так склалося. Історично. Тому що нема у мене ідей поки що і ресурсу, на жаль. Опа, ну не роз'їбали, ладно. Віталь, друже, правильно, відпочивай. Я теж відпочиваю, почав працювати, відчуваю себе людиною. З грошиками. Ой, усі відпочивають, подарок невідомий. Ну я за вас радий, братва. І за себе, відповідно. Сьогодні купив Mountain Blade Bannerlord і погуляв трошечку, і, блядь, прикольно. Думаю, або відос після ринки зробити, який я хуй віде колись зроблю. Або на стримах так само для різностайності пускать. Віталь влаштувався до паба офіціантом, нормальний такий паб, типу, по чаюхі все непогано. Типу, там по... Зараз. Отримується десь там по 1000, 1500-2 в залежності від дню тижня чаюхи і десь по 1000 мінімум 1200-1300 ставка за день. Тобто, ну, по 1002 там повинно виходити. Сподіваюсь. Так що в пабі працюю. Ну як працюю? Поки що стажируюсь. Ну, все непогано отримується. Мені кажуть, що я дуже швидко навчаюсь. Це правда. Spot a nigga slipping. Hold on, roll down the window. Yo, low key scheming. Leave his mama screaming. Yo, curse these yeah. My heart, my fear, my heart. My heart, my fear. I gotta stay fly. Блін, він доджить мої всі штучки. Не дуже приємно. Все. Ха-ха-ха, задоджу! Ебануться! Ну, блядь, господарство, у меня уже скилзы появились. За такий час ракування, блядь, у среблю у меня з'явилися скилзы певні, тому можна гулятися. Так, згоден, і графік зручний, дуже класний колектив, тому я думаю, я там у відрізненні від останніх моїх місць праці підзатримуюся трішки. Фу! Просто на потним, на тоненьким, блядь, аж у спрел. Ладно, уже догуляем, так и быть. Хуёво, конечно, и старт хуёвый, и еще как мы так хуёво не стартанули, мы насамрэч могли выиграть. Але, як ми бачимо, я нафідів, нахуй, бот у нас в вогулі 2.10, блядь, топ, як я нафідів, плюс-мінус. Хоча у мене хоча б асісти є. Ну, короче, тіма так собі подобралася, і я у тим ліку. Треба допомогти братчикам на Дрейке, блядь, тому що еще скончится хуёв. У новом обновлении додали подтримку разных мов тут на евросервере. Я теперь могу писать у короткое. Охуенно.
Как ведали, блядь, з ким зв'язалися. Ну ми принципу, ми їх у файтах ще можемо порозкладувати трошечку. Блядь, у меня нема ульти, на жаль. 8 секунд с чем, тому не поспею допомогти конкретно братикам. З гэтага боку допомогу, може бить. Фу, ну мене просто настрельвають як залупку. Маленькую. Так. По щочках. Ладно, нічого, наступну катку нормально буде. Outplayed. Ой, блядь. Фу, мы стронг, нахуй, мы сможем, блядь. Да не, нас пушать з усіх боков, блядь. Пройоб чистий. Треба було так хуйово не стартувати. Ну у нас, в принципу, ще фідери, окромя леса, блядь, і окромя АДК. Ну як АДК, у нас попіна АДК, но вона хотят не фідить. А то я таки уже эксперт, нахуй. Лайн проебал, нахуй, на фиде уже тут даю парады, раздаю, блядь. Ну хули не шарить. Треба по йому трошечку настрелювати, каб він так смело тут не стояв. Ну я його нормально пробиваю, його навіть з ульти уїбать можу, коли ще попаду. Але я хоч за що не попаду, що? Ну, це було чисто по приколу, як ви розумієте, нахуй. Тут уже нема чого тащить, будемо хоча профли робити. О, мені дали некую... Подвышение некой хуйни, я забыл, как она называется. 78 человек ультой забил. С того моменту, як я активував эту хуйню. Так що так, напевно, можна буде наступний там стрімець, коли на унію знову нічого не подрихтує, а так хоча за все і буде, тому що вихідні я буду працювати. Вось, і ще треба меню вчити, тому, можливо, наступний стрім запущу Mountain Blade. Я просто коли анонсував сьогодні, у мене ще не було набитої гульні. Вось. Mountain Blade, тому так отрималося. Я б, може, сам запустив би його. Побігав сьогодні, сподобалося, піздець, реально, кайфи просто. Ну это пиздец. Не, это пизда. Ладно, давайте сурить, хлопцы. Хлопцы, у меня стрим, блядь, не цікаво глядеть, як ми помираємо. Давайте, цікаво глядеть, коли я ебу, тому треба трошечку переформатуватися. Ну що, заберу чи не барона? Ну, цілком, до речі, макчимо. У мене ще ТПшечка прес 14 секунд. Тому, блядь, можемо зараз затащити ніхуйово собі. Що, на ТПшечку одразу і летим, допомагати братикам, включаємо ульту одразу, як прилетим. Каб мати макчимость добивати, розбивати. Ага, ми ще і змалювали придурка. До речі, рисовать підери спіздили такое слово, тому що насамрэч оно походить от слова рыска. Вось. Тому рисовать гэта спізджане у нас беларусаў слова. А маляваць можна, напрыклад, якімі-небудзь фарбами, алоўками там каляровыми, бо от слова рыска ідзе. Гэта значыць у графіцы типу маляваць. Вот такі вось факт вам, блядь, нечаканы. Трэба з'ебацца ад яго, мне страшно. Я упаюся.
Поглядим, что там яно и як. Нам бы пушить, конечно, под бароном, але... Нихуя не атрымаецца, я так разумею. Ну нічога. Хуй бы з ім. Треба нам Эвелин вот тут подловить. Блять. Промазали, конечно. Ну, блять, может Дрейка забираем с подарства. У меня есть голда, але прям зараз я її тратить не побягу. Витрачать. Ну що, гэта рофл, гэта флекс, гэта пизда. Нахуй я туди подійшов, я ж ведав, що ось тут, сука, вард, блять. Ну мы еще можем затащиться, прикольно. Я хуй ведаю, як это отрывливается. Але у нас лес pretty good. Як кажуть, у нас на west. Тому тое, що я рачу, ніхуя не значить. Вось. Можна ще ўсё виправити, як я розумію. Ну, виправлять не мне, тому похуй. Глядите, я до гэтага выигрывал, я до гэтага нахуй тащил. Тому поглядим. Сегодня холодное. До тебе ближче. Ти завжди поряд, ти мовчиш, вдихає твій запах. Один файт, один нормальный файт выигранный, и это конец. А для того, как выиграть файт, мне не треба подставляться, як я роблю. Тому будем просто допомагать братикам на подсосе, так сказать, будем подсмоктывать. Просто чилить, тащить. Блять, я ему амаль нихуя не зробил. Мы амаль изноў не отъехали, это ёбаная Эвелин, блять, просто залазить у пиздень и лупить меня. Опа-на, потрапил, браток. Шкода, что ульты нема, не хутка яна яшчэ рычаржніца, тому... Блять, не ведаю, что робить, куда идти, туда пойду, я там подловить 100%. Буду ходить, волоёбить. Вот там братикам, магчыма, пизда. У меня пульту, конечно, было заебище. Треба їх гасить трошечку. Блин, ну добро, браток попал. Я попал. Блин, ну... Я им амаль нихуя не роблю. Они вообще такие тлустые, блядь. Ну, наш братец трошечку пушить, тому... Я лечу, что неблаго, пока что еще иде. Треба мне пайсці трошечку набыць чагосьці, бо магчымасці, блядь, гасіць няма. Магчымасці вельмі абмежаваныя. А чаму я пачаў гуляць толькі пад канец? Цікава. Ну, напэўна, я магу яго трошечку папрастрэльваць, але не факт далёка. Таму што ён зараз можа падскочыць пад нас і выебаць. Прычым даволі хутка. Ну ладно, у нас Вуконг раз'ёбвае, так бы мовіць. Зараз ён на яго наздагоніць і ўсё будзе цудоўна. Блядзіна. Потрапил. Ой-ой-ой. Мы молодцы.
Непогано, непогано. Дякую браткам, що не тащать гэта. Як мінімум уже не дарма адгулялі. Я трошку не паспяваю, ці то... гэта походу Іра гуляла ў сапёры, ды змяніла хуткасць мышкі. Ладно, мы разберемся з гэтым. Наступнай каткай. Я думаю, чого мне ўвесь дзень так, блядь, неяк незручна гуляць. Ладно, трэба дапамагчы на бэке. Трэба дапамагчы братикам аддэфаць. Ну реально непогано ідзе, блядь. Улічваючы пачатак, просто ахуеть. Ну ладно, у меня, в принципе, 15 асістаў, типу, ва ўсіх амаль замесах я удзельнічаю, тому... Ну что, вытратить ульту на Вейн чи не? Не-не-не, добре, я попі заебашила. Мы ультой да поможем нашим братикам, конечно же. Ну нічого, нічого. Головне, що не Дрейка заїбашать, хутчэй за ўсё. Ну мяне як заўсёды, мяне гэта Эвелін падыдзе ззаду ў інвіжі і просто нахлабучыць так, што пиздец. Не ведаю, як з гэтым жыць. Ну ладно, на тое мы з срэбла вылазім, тому што мы такія. Блядь, яшчэ нават блядь, душу забралі драконью. Смоковую драконью душу. Не ведаю, як гэта купіраваць, шчыра кажучы. Ну ладно, будзем спадзявацца просто на братчыкаў. Будзем спадзявацца, што за мяне хтосьці затащыць. Такі ў мяне план на гэтую катку. Намагацца, каб мяне са спіны не заебашыла Эвелін. Вось мой план на гульню. Геймплейн, так бы мовіць. Не ведаю, зараз на ТПшцы трэба падлятаць да браціка, напэўна, і дапамагаць. Ой, блін, ну я навогуле мастак, шчыра кажучы. У мяне ульта ёсць, хлопцы. Галоўнае, задэфайце мяне. Може, усё хуёва скончыцца для ўсіх нас. Всё, Ева не тут, нахуй, можна ебашыць. Смело. Зараз за мною Хасагіо паляціць? Не паляціць. Ладно, ладно, мы яго дапамагаем ебошыць. Нормально, нормально, пушим господарство. Блять, хлопцы просто разгуляліся, просто некі раз'ёб зрабілі. Рады бачыць, вельмі-вельмі. Галоўнае станам зараз папасці своечасова. Не, своечасова не атрымалася, на жаль. Ну ладно. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой! Гэта было потужно, нахуй! Спадарства! Ёбнуцца! Мы перемагаем, нахуй! Блять, это пиздец, такую катку! Я лейн проебали ўсе, хто мог толькі. А по выніку перамога, нахуй! Нічога сабе. Такое жыццё. Такое жыццё. Трэба написать дзякуй. Просто пизда. Просто пизда. Я в захоплении, нахуй. Ёбнуться. Вау. Трэба в иконку лайк обовязково поставить. Такі Рекс. Реально Рекс. Просто Рекс. Рекс лютый. Дякую Вуконг, блядь, за то, что допомог катку затащить.
Вельми приємно. Promoted to Gold 2, так що вже не сребла я вже на середині голди. У меня уже другая катка за сегодня с ачивкой Comeback Kids. А, тут не показывает. Не, показывает. Вот еще одно. Где я? А, мне не то. Уже другая за сегодня. Вот нихуя себе. Сегодня чисто камбэки. День камбэков. Шукаем новую катку. Может быть, у саперчика трошечку зарубимся. Тут уже таймер скончився, нахуй, каже, так довго, люди нормальні так довго не гуляють. Ёбнуться, боже, страшно. Пойдем з другого боку кудись. Так як тут один, то тут уже не буде нічого. Угу. Тут одна, значить вона буде тут по-любому. А як далі? Ладно, добренько. Праца мозговая, нихуевая. Тральщик. Чомусь. По-беларуску, хотя, як я разумею, тралить... Я уже про гэта рассказывал, до речі. Тральщик гэта танкист. Блять, 32 еще мины. Я не смогу это выиграть 100%. 200, блять. Мне зараз подшукиває таких ёбнутых. Where you gonna go? Where you gonna sleep tonight? Where you gonna go? Where you gonna sleep tonight? Блять. Ладно, рандомно просто тыкну. О, буде легчей. Хе-хе, сподіваюся. Ой-ой-ой, тут уже почали ще такі складані, високоінтелектуальні моменти. Як ми ведаємо, ще інтелект не мой моцний бок, тому 3. Тут 2. Угу. А тут, походу, рандом. Лютий. Ладно, одразу зарандомим. Ну, конечно, блядь. Деятель. Ладно, похуй, будем легкие проходить. На 10 мін. На 10 мін, как було ізі. Как було ізі усім. О, нарешті. Я поспею. Мид. Добре, що мид. А то пришлось бы скипать. Ну, так лепей будет. Значно лепей. Так, тут 2. Опа. Треба забанить, поспеть.
Добре, що Хасагіо забирають наші на топ, нахуй. Бо минулий раз було не вельми, і він мене амаль виїбав. Він мене виїбав. Вогулі, коли по статті там поглядеть, я думаю, він мене їбав усю гульню. Надамажив я більше, ніж він, але тим не менш. Тільки у кінці я почав його по кілах переганяти. Ну, в принципі, я під кінець почав його переганяти по статкам, але... Олег, это было такое, нахуй. Блять, як? А, проебался. На самым легким. Ладно. Гум треба виключити, він мене кумарить нахуй. Ну що, коли там початок? Перейшов, до речі, не так давно. Були у мене доделки, хто пам'ятає, сидів тут весь час пихтів. Перейшов некількі, ну тиждень, напевно, тому на вело, на паучі ГТ. І просто спалив собі нахуй щоту. Просто пиздец, мені так болело. Мені догетуль зуби чистить вельми болюче. Тому я вирішив не палить увогуле. І купив сьогодні пачку папірос, нахуй. Некий треба спосіб, каб атрымліваць нікотин у арганізм, але не паліць. Вось у чым мета. Вось у чым стаіць самая вялікая мета ў гэтым жыцці. Трэба падумаць. Можа гэты, як гэта, тэйпы з нікотинам на плечо сабе заклеіў і пайшоў, ён тыпу усмоктваецца па крыще, але не паліць табе нахуй абалонку. Що, налаштований єбать. Завтра зранку ще до барбера, нахуй, перед працею, пізда, просто йобнуще, напевно. Звичайно, коли у лол гуляю, то слухаю гети. Блять, скажи, я скажу. Лекции, нахуй. Сегодня вышла трансляция, стрим был по истории пунской державы, як это сказать нормально, Карфагену, вось, от истории без мифов. Пизда, сижу залипаю. Хочу дослухать сегодня до конца, але напевно часу не буде. Супроть Свейна. Ёбаный рот, нахуй, лям 300 ПТСу. Это значит, что он гулял супер дохуя. Я вам так скажу. Супер дохуя. Ну, типу, блять, миллиард дохуя. Вот так. Тому що за кожну гульню, коли ти, ну, лепей всього отгуляв, то там 1000 дадуть з нечим. А так у середнім там 500-600. Тому это не кирекс лютий. И саппорту их пизда, нахуй, божечки. Страшно, страшно. Ладно, обойдемся без пусси. Включим лепей себе Prodigy, нахуй. Под такое, блядь, спорти какие-нибудь робить, або працевать фицом.
Яны некие рексы лютые. Мне так долго шукали неких, блядь, просто разъебщиков. Лютых. Ну у нас танки ось. Не блага. У їх тільки бружери. Шанець на перемогу ёсць. Як він ёсць заўсёды. Тому не треба... Не треба сумаваць. Дзе ж ён падзеўся? Цікава. Зараз головне правильно визначить того, кого... Блядь, и ни того не добил. Ну, блядь. Он, максимум, АФК. Не АФК. Ха-ха. Сюди. Ну, його пройоб по експекалі, він, конечно, не забив там нікого. Та я не думаю. Але у мене пройоб по фарму. Ну я його нормально поки що піздячу. Треба протягувати так робити. Зараз к йому, напевно, на ганг прийдуть. Не можна гэта допускати. Божечки, что у меня с фармом сегодня? У его лепше, чем у меня фарм. Это пизда. Я его, в принципе, разъебываю по этих... По трейдах. Мне треба просто ще один разок его запулить нормально. Ладно, не один. Ну він коли застанеться, він помре. Это типу інфасотка. Він напевно буде... Ага. Ха-ха-ха-ха! Вот так вот. Ну мы нормально, мы молодцы. Мы нихуя себе. Ладно, зараз я не надамажу. Я бэк нахуй. Иду, бра. Так что осторожно там, гляди. Special delivery. Я радий, что я свою музычку запустил. Мне нормально. Подлол, напевно, треба так і буде робити, свою музичку пускати і усьо, і не баться голови. І він нормально, і він, походу, давно не гуляв, чи нечто такое. Я його просто буду дамажить тичками, нахуй. Фармить не забываемся, бо його не з фармом... А, не лепш. Уже хотів на себе нагнать. Сюди йди. Що, він помер. Ну, нечто я переоценив типочка з лям 300 ПТСу, нахуй. Я думаю, він буде гуляти лепей, широко кажучи. Была такая надея и такие страх невелички. Ладно, полетим до дома, не будем жадничать. Добьем крипа хиба что. Хотел подстраховать
раней кастануў ульту, чым гэта трэба было, вось. Нічога, ну, падстрахаваў і не бяды. Зайвым не будзе. Нормально, 6-я хвилина, у нас 2 килла. Не, нормально, він тут застається. Мене бачить цікаво чи ні? Каку єбу? Ну, в принципі, його хуйню доджить не тяжко, тому що у нас набагато більший рейндж усього. Нормально, я и крипу нормально формлю господарство, вообще нихуево, я бы так сказал. Куда я съебался? Покажи мне свою морду. Сучий сын. Зараз прийде сюди, напевно. Або на бот. Хоча й завжди на бот. Але тим не менш ми повинні забрати. Ну зараз ми його будемо продамажувати і так він і пойде в пізду. О, даха-браха нахуй, господарство нам пошансовало. Ну, блядь, он мог бы и подскочить, мы бы его забрали. Изи причем. Так, ён визнав, що гэта його помилка, блядь. Бо гэта реально так і було. Блять, он меня зараз почне продамаживать с такими приколами, блять. Нормально я ему дамажу по морде. Блять. А, чого я блядькаю? Наши ж ебашать. Зараз у меня ульта адресується. Я почну його їбать. Ой-ой-ой, Амаль. Добре. Well played, нахуй. Просто покараны. Просто нахуй. Обнулил. Бибу. Блять. Это мой проеб был, конечно ж.
Не что я опошнім часом по йому не попадаю. Що? І он габела. Ладно, треба додому зльотать. Треба витратити грошики. Не забываем, господарство, что это ще не перемога. Вот згадываем минулую гульню, нахуй, где нас ебали вообще дзіры, і потім ми перемогли. Так що і яны так само можуть зробити. Не треба супротивника свайго недооценивать. Тому що, коли так адбываецца, то потім вельмі вялікія страты, нахуй, чамусьці. Так само, як адбываецца з... Ну ладно, у войску сапраўдным так ніхто не робіць, але ўсё ж таки вельмі дрэнная тэза, пераключу, бо не магу размаўляць. Карацей, калі підараў кажуць, што яны чмошнікі, чмобікі і ўся эта хуйня, гэта вельмі шкодзіць, таму што людзі не разумеюць, што, блядь, супраціўніка не можна нахуй недооцэньваць. Гэта, ну... Это шкадліва, блядь, для жыцця. Які б ён там не быў, он тебе может заебашить. І так само у гульні. Вось. Мудрость моя. Не недооценивайте супротивника, тому что он может вас заебашить. У Лиги Легенд і у жыцці. Два месца, где гэта правило працуе. Хочу попадать по их. Зараз може еще поспею задефать вежу свою. И не съебываются, потому что отчувають. Треба съебаться. Прийшов дати їм пізди, але чуть не отримав її сам. Красава, красава. Красава, нахуй. Якщо б не проїбали свою ульту до этого, було б вогулі цудовно. Просто разъебанники лютые. Мы были у такой же ситуации, нагадываю, минулую катку, але, блядь, тим не менш ми витягнули. Ну як ми? Ну я у тим ліку, чому ні? Так ось, і яни можуть. Тому треба трошечку бути уважливим, пильним. You're immature, premature. Try to this empty badness with lyrics galore. You're an immature, premature. Try come this empty badness with lyrics galore. I might knock you out like Prince Asim. Coming to America, I'm a king. Alien from outer space. Come to earth to run the place. Got my gas, I got my mace. 9mm in my waist. Time to pop you in your face. Time to pop you in your face. I might knock you out like Prince Asim. Coming to America, I'm a king. Alien from outer space. Come to earth to run the place. Got my gas, I got my mace. 9mm in my waist. Time to pop you in your face. I am a lyrical murderer. I'll take out a murderer. Don't know your lyrics, don't know your flow. Trust me, fam, I ain't heard of ya. Could have been from Mexico. Треба съебываться отсюда. My lyrics will keep disturbing ya. Here's one that I made earlier. My style, you can't match it. Light on up like a matchstick. There's his head gone. I separated it, then reattached it. If I told you already, I'm sit like Jason and Freddy. More heavy out than a fat man's belly. Come to your house and chat man's telly. Нормально. Ну, типу, это лютая ёбка просто. Люто их ебем. Страшно жить после такого. Треба забирать объекты. Нормально, нормально.
Блін, ну типок, ну дядька. Нащо? Я вже йому не зможу допомогти, треба ж йобатися. Треба було з'йобуватися, поки була така можливість, нехуй застоюватися на місці. I got the bag. Tell a friend, she got some ass, bring it in. Bitch, I'm the new CNN. Yeah, reel it in. I got the bag, tell a friend. Ну, блядь, навіть не ведаю, чи поспію я задефать. CNN. Напевно, поспію. Tripping. Really got the TikTok missing. This pimping. Broke niggas got me. Тягни мене до себе, так. Тягни. Kobe, I'm never gon' dish it. I'm dissing as fuck and I ain't got the time to just kick it. I'm just nobody, cause I can't be fame. Ну що, отримається його виснайперить? Блять, ну конечно, я не мистер Прага, я не могу попасть типа ему. Ну коли він застанеться тут, то він дебіл просто. Йому треба с'йовуватися як мага худший. Я, конечно, не експерт у гэтым, але это бачно. This 13K up on my finger, bitch, you right. Them diamonds dancing, yeah, that boy be looking nice. I guess this what you call that motherfucker. Tatiana put her in designer, she Italiana, she a sorta kinda, she Bjork cute. So she really fine, she's sorta weird, and she got some cake, give me open. Треба їх роз'йобати здалек. ABC, do your ABC. I'm a young dreadhead with anxiety, and I love it when a bitch nigga trying me. I don't trust nobody, cause I can't be fake. Running ain't an option, cause my soul can't change, and I'm tired of being. Ну не достаю я до його покуль що. It's that young nigga shit. I might pull up to your bitch like. Reel it in. I got the bag. Tell a friend. She got some ass. Bring it in. Bitch, I'm the new CNN. Yeah. Божечки, у мене ще ботів не було нормальних. Не ведаю, як так отрималося. Ну свои хотя б я ведаю, что зараз подойдет, что можно прогортать. Тому мне комфортней. Act like you know who I am when I fly through the land, that's some courtesy. Don't hurry me, I'm so serene on the scene. If I leave, that's gonna breed an emergency. That's urgency, hurting me, certainly working. I flirt with these Треба допомагати нашим лететь. Блять, я проебал. Invest in, crept in with a weapon. I'm a best friend, hold your breath in, before you be a dead man. Flexing like I'm wrestling, but you destined. Getting money cause I'm working like a Mexican. Fresh dress, nigga, dress. With a lot of charm and a little finesse. Diamond ring, niggas hanging off of my neck. Got a couple women trying to pull the rep. I give every woman 20 seconds or less. Made a couple million, I ain't done yet. Ay, I feel like Denzel. About to FaceTime on my pen pal. Блять. Съебались от меня, съебались просто. Очкошники. Буду чекать их тут. Буду их файтить один, у двух. Ха-ха-ха. Пизда им. Ладно. Стойте сами тут. Я тактично обойду. Максимум мы их и догоним. Блять, мы долго сканчиваем, треба уже сканчивать, потому что
І вони можуть розожратися, ну їх нахуй. Впереді по версії пірка накатали вам репу на панді на пару попри суперечки і сварки. Ми таки виконали усі обіцянки, музло відгорили медвідя, те, що плекали уже на підпільних прилавках. Похуй на збори, ми як партизани виконуємо диверсійну роботу, зриваємо ваші колонки в коритах, беремо полон усіх, хто проти. Це тут потрібні пацики, далі можна не клацати, лиш тисни на репіт, щоб краще вникнуть нашу класику. Руками не помацати, лише на шнатку пластиками залишились літаки, тепер не Блять, Амаль просто з прокасту уїбав. Топ. Топ просто. Я буду пушить, поки вони там бігають. Лисик пацана, з півночі холодної зібрались кучу і намутили вам голодного. Тепер це не Вася, те, що ми на панді обрали став. На репі дике, чайся під репчину плотну. Зробили, як уміли, замутили, як могли. Та треки ці без качки не залишить голови. Хабець із вух, ніби ж не хуйова страпа. Включай спочатку, якщо голодний не захапав. Я бачу по очах, більше в тебе вже не влізе. Ремін розкиднутий і так, що... Блять! Это было моцно, реально. Потужно, просто потужно. Це не так важливо, бо ти це прокрутиш ще по колу. Історії північні, які писали так довго. Ти за цей час голоднів. Ладно, треба съебаться, треба не бути сквапним, треба з'їбатися як мага худшей, тому що это може скончитися еще дренно. Я полетел. 4 слова скажу. Це неправильно, це не українське. Це неправильно, це не українське. Ти мертвий. Вот так треба зробити. Блять, ще одно не хапає. Ладно. Полетим назад до братиков. Ой, я зараз ззаду просто нахуй. Дам им пизды. Лютой. Michel Draper, byku, wiesz jak jest? Nie Mercedes, na scenę wpierdala prawdziwy bęc. Moce zamieniamy dniami w upieniu, ty trudny jak szef. Jak THL, dostaję parę tych mocy za cash. Nawet, 4 na 4, to 1, 2, 0. Dziękuję bracie. Пу, снайпер. Sufitu nie mam nad sobą, nie tylko parkiet. Jak to żąda naszu Просто дабл килл. stop. Cały stop, zabrał jeden krok. Pierwszy mały podwyż. Я думаю, я тут по дамагу буду перший у этой гульне. Я считаю, что у меня такое Zakładaj maskę na nos. перечуття, прочування, коли так можна. Ой-ой, не поспел съебаться. Не поспел, просто не поспел. А powiedz mi kurwa, gdzie jesteś ty? Zwykły pi, wszędzie ci pozerzy. Niosę ci zachodni styl. Prestiż, prestiż. Що, водиця скончилася, щикать хочеться, тому треба сканчувати, як мага худший. Це час маю РСПЗ. Ризико, ризико, ризико. Німа ніц курва за фрико. Ну ми їх уже просто пронесли по всіх фронтах. Тому не треба здякуватися над людьми, треба скончити. Ладно, треба скончити так само з польським репом, нахуй. Занадто він агресивний. Ми вже перемагаємо, нам вже не треба агресія. Ну, гэта нормально. Не, да, не ведаю, напевно. Подойдзе якраз, под вайбы агульныя. Зараз ми його тут от заловимо. Ага, іди сюди.
Блять, ну промазал трошечку. Литерально трошечку. Просто. На блинках нахуй. Изейшая, просто нахуй изейшая. Я думал, я буду больше проебать сегодня, щиро кажучи. Может так і до голда перша дойдем нахуй. Що, наступний стрим вилазим з голда уже. Треба одну ніяк тауринку бить. Ну я их могу тут поразваливать один трошечку. У салямбу. Достаю, принципу достаю. Ой-ой-ой, еще мне пизда. Мне пизда. Ну ладно, ничего страшного. Ну, гэтая польская і типу рэп, але не такая агрэсыўная, так што можна. Jestem jednym z wielu, chciałbym cię kochać, jestem jednym z wielu. Nie mam wymówek i stoję pod klatką. Może byś wyszła na chwilę na balkon. Życie jest szybkie i szukam okazji. Najczarniejsze łzy mi spływają po twarzy. Nie mam mnie w domu, znów błądzę po mieście. Ulice są brudne od pyłu jak zwykle. Szukam jej wszędzie, Jest a jest teleport. nie była przez chwilę, zostało mi zdjęcie. Apokalipsa nie będzie tak samo. Roześmiane twarze zastaje mnie rano. Zadawać pytania. Яны завалілі і зноў. Oryginalne jak kolarz zamknięty. Ну яны намагаюцца, ім за гэта рэспект, як мінімум. Zapomniany, dziś w otchłani twoich myśli mam niedosyt. Teraz jestem pierwszy, jestem wielki. Dostojny, niepokorny, gdy mnie poznasz, nie masz dosyć. Rozkładam ręce i lecę, rozkładam ręce i lecę jak wiatr. Mogę mieć cały świat, mogę mieć cały świat. Rozkładam ręce i lecę, rozkładam ręce i lecę jak wiatr. Mogę mieć cały świat, Снайпер! mogę mieć cały świat. Ой, давай, хукані ти його нормально. Забійте його. Ну, блядь, ну, ми зараз так проїбем. Skończyłem ze Яны szkoły, на оборону пошли. wschód słońca rozpala mi twarz. Zapomniałem o słowie zakazu. Jestem pożądany jak hajs. Gdy chodzę, to ludzie są w strachu. Ale ty już nie musisz się bać. Niech boją się ci, co sumienia nie mają czystego jak łza. Jestem karmą królów. Это пизда. Это может быть проеб, нахуй, реально. Ой-ой-ой-ой. Jestem karmą królów. Трошечку... Блін, я ще так хочу ссать, ви б ведали господарство, тому треба сканчувати гэтую катку. Czyli gorszy. Zapomniałem Это некий dziś o пиздец. twoich myśli mam niedosyt. Teraz jestem pierwszy. Буду им Jestem чатить. Jestem dostojny, niepokorny. Каб яны ходили одной з граї, нахуй. Мы з граем, мы! Переможем, нахуй, пацаны! Зараз напишу им по-белоруску. Mogę mieć cały świat. Rozkładam ręce i lecę. Rozkładam ręce i lecę jak wiatr. Mogę mieć cały świat. Mogę mieć cały świat. Класс! Я таки рады, что на европейском сервере теперь можно по-белоруску писать. Это цудоўна, реально. Ну хулі, мы ж центр Европы, тому было б зусім дарэчным, і оно ёсць зусім дарэчным. Таму трошечку іх трэба... Опа, на, сюды, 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 добра, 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 добра. Пайшла заруба. На снайперым зараз трошечку, адгонім іх як мінімум. А як максимум дадим им пизды серьезной. О, а уже такая заспокойливая песня под конец.
Добре. Простые слова, простые речи, хлеб на столе, полымя у печи. Это так просто. Ну, не вельми просто, треба ще затащить, було б чудовно. Простые слови, простые речи. Блять, мені треба почекати просто ульту, і з моєю ультою буде вже чудовно, реально. Або станом попасти. Клас. Що, і ульта реситься. І гэта... Простые речи, простые словы, простые речи. Усё так грунтовно, что тут додать, хіба что нічого. Добре, я радий, що ми затащили. Супротипочка з лямом 300 ПТСу. А хто тут неблаго гуляв? Навіть не ведаю. Ну дадим саппорту. Саппорт завжди заслуговує. Коли він хоча б не фідить. Це вже перемога. Lane Domination. Мідів нахуй. Ладно, добренько. Збігаю на секундочку до прибиральні і повернуся до вас. Все, дякуємо всім за те, що ви сьогодні прийшли. Дякуємо за питання і за приємне проведення, я сподіваюся, у інших.
LSD. Ain't no sunshine when she's gone. It's not warm when she's away. Ain't no sunshine when she's gone, and she's always gone too long. Anytime she goes away, wonder this time where she's gone. Wonder if she's gonna stay. Ain't no sunshine when she's gone, and this house just ain't no home. Anytime she goes away, and I know, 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 I know. Hey, I ought to leave the young thing alone, but ain't no sunshine when she's gone. 30 seconds until minions spawn. Ain't no sunshine when she's gone. Only darkness every day. Ain't no sunshine when she's gone, and this house just ain't no home. Anytime she goes away, anytime she goes away, anytime she goes away, anytime she goes away. Emotions are only distractions.
Привіт, Матуля, дякую, що сказала. Я ходив у прибиральню і забув включити. Хуй хто що сказав. Ось, дякую, вялізний. Як ви? Ой. Блять, і не чувать було. Треба уважливим бути, реально. Треба бути уважливим більше. Нормально, можем бэкаться. Дякую, Вялізний, що сказала. Блять, ну реально, це було незручно. Розказував, як нам тяжко тут гуляти буде. Як він нас буде гасить, але бицем еще ще не біди. Ну давай. Ах ти. Ну, от так от, я пинулася. Як гадалася. Дякую, Вялізний, дякую. І радий, що все добре. У хуткім часі стелимся. Сподіваюся. А, у нас ще не було ні одного айтема. Бля. Вот у чим проблема була. Мне ж давно не було Хасаги на міду, я напевно пішов наші топери єбать. Треба трошечку бути осторожним з этим. Нормально. Нам треба топу допомогти. Напевно. Не ведаю. Зараз ми підійдемо. Блять, він зараз їх пофідонить трошечку. Треба з'єбатися. Нічого тут доброго не буде з гета. Блять, ну гэта було по-лоховськи зусім. Ми його, в принципі, можемо розкатати самі собі. Особливо, коли б у нас уже була ульта. Де сюди? Ха-ха. Очкує нас, бачите, очкує. Правильно робить, блядь. Нормально, фармим добре. Якщо братику допоможемо. Ні, не можемо ми допомогти. Ладно, що, треба підходити, бо вони, напевно, сюди пойдуть зараз. Він застається тут. Дарма. Треба пушить таура. Покрище.
Блять, ни разу не потрапив його. Это пиздец. Ладно, ладно, нічого, не розчаровуємося у собі. Ніколи не треба у собі розчаровуватися. Хоча я близький до этого зараз. Наближений. Ульти, блядь, нема. Где ульта, коли она так потребная? Не попадаю, треба съебаться. Мани нема. Увогулі. Гэта було хуйово. Безперечно. Треба фармить, протягувати. А то у Ясу 100 крипов, у меня 80. Это уже не вельми. Результат треба, блядь, протягивать, фармить, потому что меня выебуть у конечном... Як это? По пидорску у конечном итоге, а по нашему, по нормальному, по вынику. Не хочу, как меня ебали, хочу сам. Ирондель пришла. Так хутка. Ти малайчина. Як поїла? Смачно? Хутка? Хутка смачно. Я не бачу. Ну не бачу. Ну да. Кажу не бачу. Що ти не можеш дати? Пам! Добре було, потужно. Я не можу туди нагинатися, мені тяжко. Swagged out, familiar, we bringing them gas out. I still got some racks stuffed in the trap house. Off the 42, I'm blowing her back out. I'm back out, bullshit. Swim back with a full clip. They say I'm a full clip. Блять! Буває. На дізморалі просто нахуй. Зараз зберемося, зараз дамо їм пізди назад. Ice in the VVs, now she down to get treachy. I got all this water on me like Fiji. Bitch, I'm posted up with hats and the sleazies. Smoking the Zaza, it goes straight to the Mata. Then I'm up in the chopper, hitting the cha-cha. Open his plata, then I'm hands in my chata. Open the Zaza, it goes straight to the Mata. It goes up in the chopper, hitting the cha-cha. Then I'm open his plata, then he hands in my chata. Whooped it, bitch, I'm outside of some movie. Blue cheese, I swear I'm addicted to blue cheese. I gotta stick to this paper like blue sleep. Bitch, I'm by my chicken like it's a two-piece. You can have your bitch back, she a groupie. She just swallow all my kids in a two-seat. Swagged out, familiar, we bringing them gas out. I still got some racks stuffed in the trap house. Off the 42, I'm blowing her back out. I'm back out, bullshit. Swim back with a full clip. They say I'm moving ruthless. And my shooters, they shooting. I'm gonna take it, they group Chris. Блять. Не могу нахуй гулять зараз. У меня дупа горить. И музыка некая хуёвая.
Треба їх трошечку здалеку ябошить, бо коли я подиходжу, сканчується гэта ўсё хуёво. Ну, по-моему, я гэта ўжо казаў. 3 смерці таму. Блядь, і зноў нормальны старт, бля, а по выніку нейкая хуета несецца. Хотя минулые две якраз таки не так было. А наоборот. Угу. Трошечку от меня отъебитесь. Ага. Не, треба, блядь, на бэк, тому что треба. Нехуй тут робити поки що. Зараз, якщо на ТП-шечці подлячу. Що, хутчэй за ўсё треба ўжо робити. Коли я не хочу, каб моих братков наебашили. Ладно, я уже побач, все добро. Сдалек, по крыще. Бля, У мене КД на ульту, хоча ульта могла б доволі багато чого вирішити у дадений момент. Это 100%. Я навіть так скажу, я проз'їбала. Ну, в принципі, і так все нормально у нас. Неужо, блядь. Ну, в принципі, на рази ми його розвалюємо, тому бояться нема чого, полохаться так само. Головне робити свій геймплей. От слова гей, коли хто не ведав. Нешта у меня з кирпами зусім не атрымліваецца ў гэтай гульні. Мінулае было добра. Зараз адчуваю, як у мяне мала айтемаў на гэтай хвіліне. Трэба трошечку сканцэнтравацца на тым, каб зарабіць грошай. Воу-воу-воу. Некая заруба лютая была. Блять, і знов мені ульти у самий потрібний момент няма. Дайте трошку грошиків. Ніхто мені не дає крипов дофармить. Ну, блять, життя такое. Съёбывайся. Ладно, ульту буду оставлять, не буду по КД юзать. У меня еще не так багато айтемов, как этим заниматься. Ой-ой-ой, тут может быть трошечку проем. Ладно.
Чекаю, покуль Жан дасть гэты торнадо на нейкую групу пэўную. Блять, ясно. Що, доходим. Бля, ну конечно. Няхай робить, що робиться. Няхай дефе, блять. Бо гэта будзе пройоб, я вам кажу. Вангую. Початок цудоўны, а конец... Конец не вельмі. Яны ўсе паехалі на бэк, таму трэба як мага хутчэй, як мага больш адпушыць у іхні бок, каб яны не змаглі скарыстацца сваёй перавагай у крыпах. Трэба яе нівеліраваць. Трэба трошечки асцярожней быць, напэўна. О, ну гэта не скіпаем, як бы там ні было. Пагоню слухаем до конца і заўсёды. Ён мне з'есць. Ён можа гэта зрабіць, і ён гэта зрабіў. Заебісь нахуй. Так що добра, блядь, было. Пизда. Засумовал. Ладно. Як што, адыграемся, адгуляемся. Трэба як мага больш вардоў ставіць паўсюль, дакуль толькі можна дацягнуцца. Пойдем до братиков.
Блядь, не попадаю, не попадаю. Наразі ми його розвалили, але каб гэта на вынік паўплывала, было б увогуле непогано. Ой, бля. У мяне яшчэ одна тэорыя ёсць, чаму мы так дахуя перамагалі, хаця зараз яна быццам дае нейкі збой, таму што я думаў, што Зерата ніхуёва апнулі ў абнове, і таму, тыпу, ўсё лягчэй атрымлівалася. Але зараз ніхуя не лёгка атрымліваецца. Нам просто один раз іх залавіць нармальна, і ўсё. І гэта габэла. Ну, у нас Вейн, канешне, не вельмі. Хаця, у яе галды плюс-мінус як у мяне, таму не ведаю. Магчыма... Блядь, не ведаю, реально. Складана нешта тут перадбачыць. Wiesz, ona dla mnie jak ketona uzależnia. Lecz uśmierza ból, dla mnie niedostępna, ale gasi pożar, kiedy pali się rozpyla. Jak za bardzo boli, to weź mi polej to, weź jej polej to, weź się ziomek, zostaw na potem coś, będzie gorzej, mówię ci, będzie gorzej. Ej, twoje koleżanki nie lubią mnie, twoje słowa to mój ulubiony wiersz. Bo jesteś jak czysta poezja, ale zapomniałaś słów. Co proszę, co znaczy potem, co znaczy jutro, co znaczy kiedyś, nie wiem. Chcę tworzyć melodię beze mnie, ale chyba nie zna nut. Ona to problemy, ta dziewczyna to problemy, ale bez mnie kompletnie. Czego nie rozumiem sam. Нормально попадаем. Главное, каб нас не разъебали. Ну, конечно. Только сказал. И просто насмоктал люто. Wiem, że nie masz pomysłu na siebie i nie wiesz co zrobić, gdy przychodzi burza. Dzwonisz do mnie o 4:00, gadasz o bzdurach, bo wiesz, że wysłucham cię. Ja zawsze cię słucham, nawet jak ty nie słuchasz. Ой, блин. Ладно. Зараз под такую музычку наебошим. Я нават гучней зраблю. Каб у меня прибавилось эмоцию, блядь, трошечку. Треба дефать спадарство, треба дефать. І ад дефу гулять. Потому что буде хуёво. Буду по-белорусскому чат писать. Що? Починаємо режим стримера нахуй включений. Починаємо їх їбать. Нормально. Хасагі его так само разъебали, що? Гэта магчыма він. Гэта магчыма він. Треба бегчы да браткоў. Що? Треба кагосьці забраць, ёпта, штосьці, бо будзе... Крыпоў. Вядём. Не адвабліваемся на усялякую хуйню. Тыкнем вард потым, павернемся, каб дабіць. О, Джакс молодец, а Кайса, ой, Кайса кажу, а Вейник
трошку притрушене, нахуй. Нахуй она туди пошла? У нас 17 секунд, нахуй, кап інгібітор знести. Ладно, не 17. І он один хуй отдепає, я упевнений. Одному там нехуй робити. На, вот. Тому ми поспіємо. Я ще на виході побудую... Поставлю Вардик собі. Вардиксон, Ерикс, Вардиксон, так би мовити. 7 секунд до ульти. Не ведаю, чи користатися її зараз. Ну, я докладно поставлю вард. Блять, это может скончиться хуёво, треба съёбываться. Треба съёбываться. Як мага худший. Один вин. Один файт и усё. Один файт, и мы нормально так позиции свои закрапляем. Ну, и он нормально нам настрелял, щиро кажучи. Треба їх бити. Треба їх забивати. Ой-ой-ой. Треба копійне отдефали, що ж? Що, это ГГ нахуй? Ми проёбуємо. Ну, непогано було. І пісня не допомогла, ну його нахуй. Ладно, ще на одну зостається час. А може і ні, а може і на гэтай ноті скончить. Напевно так, напевно так. Ладно, треба притушити трошечку музичку. Блять, скончим еще ж таки сапера. Не дарма мы тут собрали ще. Вообще хотели сапера. Окей. Коли тут 1, то тут еще чисто. Коли тут 4, то тут не еще чисто. 2. Ага, ось так, по-любому. Открываем. Тут 1, значит тут чисто. Угу. И значит тут чисто. Угу. Угу. А тут уже хуй зрозумієш, щиро кажучи. Ну, погляди просто. Просто погляди. Тут прийшов арбітр саперський. Зараз будемо мне... Так. А? Тихо, не кажи мені нічого. Ти гляди просто. Гляди і вчись. Або тут, або тут. Тут фарт. А ні. Ні. Я на тут по-любому. Ні. Так. Наоборот. А кольки? 3 бомби, Тут, гляди. тут одна. Там 2, Тут одна. тут 3. Ну. Тут 2, а тут 4. А Тут... где-то А, там і ще тут одна Мгм. треба. Ага. Значить тут і тут. Там, а гэту зними, ось так. Чого? Посерединке. Гэту знять? Так. Ні. Потому не что зніму. 1 у тебя снизу, и там не У меня тут 4. Не дам. Дай. Я не дам. Дай. Я не дам, я гуляю. Я не дам. Ну погляди, вот гэту. Что? Тут может быть только одна. Ну, ну, значит тут. Так. Що, не подказывай, дякую. Так, ладно. А тут фарт у масті. А ні, ось тут. Що, не подказывай. І тут. Так же, так, ну. А тут 2, значит тут чисто. А, так у меня еще. Изи нахуй, изи, блядь.
так от і їбашим. За 999 секунд. Это мой рекорд між тим. Добренько, господарство. Рады быў бачыць вас на гэтым стрыме чыловым, тому што я не адказваў у чаце, таму што ў чаце ніхуя не пісалі. Адпачыў, уехаў ізноў у рытм стрымерскі. Напэўна, наступны стрым правяду ўсё ж па Баннерлорду, калі не паспею на уніі ніхуя зрабіць, а хутчэй за ўсё так і будзе, таму што, блядь, буду працаваць на выходных, буду вучыць меню, ну, канешне, блядь. Карацей, буду заняты, і таму, магчыма, на пачатку тыдню правядзем трансляцыю па Баннерлорду. Вось, будзе цікава, будзе піздата. Заходзьце, анонс будзе 10. А можа і не будзе. Всё, да пабачэння. Господи, говорю.